як піклуються про водне господарство в Євросоюзі, дізнались українські журналісти, які побували у Варшаві на найбільшій очисній станції Польщі. Чи справді доступ до чистої води в сусідній країні не привілей, а норма? Де поляки беруть кошти на водоочисну сферу? Дивіться в сюжеті. Зливати в річку Віслу неочищені стоки 5 років тому припинив останній мегаполіс Польщі – Варшава. Бо тут збудували найбільш інноваційні в Євросоюзі очисні споруди «Чайка». Ціна проекту – майже 360 мільйонів євро. Більша частина суми – іноземні дотації. Знакова подія для всієї Європи відбулася 27 червня 2012 року. У цей день до станції «Чайка» почали допливати стоки з обох берегів Варшави. Але ще за 2,5 роки до цього ми виконували всі вимоги Євросоюзу щодо очистки води. Зокрема, про усунення фосфору і азоту. Тому якість води у Віслі та Балтійському морі покращилася. Це була головна мета, бо Балтика дуже чутлива до забруднення. Відколи станція «Чайка» запрацювала, тариф на воду і водовідведення у Варшаві не підвищували і не планують цього робити. Підприємство обслуговує 2 мільйони жителів. Щоб обійти найбільшу очисну станцію Польщі, потрібно кілька годин. Управляють технологічним процесом з цього диспетчерського центру. Але в часі дещу... На екранах моніторів видно, як надходять каналізаційні та дощові стоки. За добу приймаємо понад 50 тисяч кубометрів. Очищену воду зливаємо в Віслу. Частину осаду спалюємо. З того, який залишається, виробляємо електроенергію та добрива. Це можна робити завдяки обладнанню, що виготовляють на польському заводі «Продеко Елк». Цікаво, що кілька років тому це збанкрутіле підприємство купив український бізнесмен Петро Трунов. Ми производимо на цьому заводі обладнання, яке приміняється на цих очищальнях, в частності на це очищання, часть обладнання, ви бачите, яке ми производимо. Тобто ми поставляли обладнання на «Чайки», хоча там із поляків тільки ми єдині, ну, з поляків, да? З польської компанії, ми єдині, які поставляли, тому що остальне все німці поставили. Будувати очисні споруди «Чайка», що коштували більше, ніж національний стадіон, варшав'ян змусила після вступу до Євросоюзу рамкова водна директива. Альтернативи не було. За неочищені стоки платили б високі штрафи за шкоду довкіллю. Представник департаменту охорони вод Адам Закшевський розповідає, коли всі європейські вимоги щодо якості води перенесли в польське законодавство, на захист природи спрямували величезні іноземні дотації. Ними, так само як і власними грошима, розпоряджається Національний фонд охорони довкілля. Ця фонду така, що найбільше коштів спрямовують саме на водоочисну сферу. І тепер поляки у великих містах п'ють воду з-під крану і мають чисті природні водойми. Тетяна Бакуцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.